Тиждень австрійського кіно відкрився в Києві комедією «Ризики та побічні ефекти». Оцінити роботу кіномитців зібрали знані політики та українські селебріті. Організатори фестивалю наголошують, що вже в 11-те приїжджають в Україну задля популяризації європейського кіно. І війна цьогоріч не стала на заваді. Більше про захід у наступному сюжеті. У найближчі 5 днів кияни та гості міста зможуть переглянути найяскравіші та найрезонансніші стрічки останніх років від австрійських кінорежисерів. Ми вже більше року живемо в умовах війни. І, звичайно, хтось воює, хтось не може з фізичних причин, з причин здоров'я воювати. Ну то що, лягти в труну і лежати, накритися чорним рядном? Ні, треба жити, треба працювати, треба знімати кіно, треба дивитися кіно. Хочеться далі жити, і, на жаль, це під час війни. Жити і веселитися в будь-якому випадку треба. Не рано нам ще лягати в труну. Не дочекається цього Путін. На офіційну церемонію відкриття 11-го кінофестивалю завітали, крім надзвичайного та повноважного посла Австрії в Україні, Арада Бенке, відомі українські шоумени, телеведучі та артисти. Я думаю, проведення цього заходу, воно є якраз доказом того, що більшість політиків в Австрії, як це не гучно звучить, вони все-таки за Україну. Тому що культурний фронт, він же теж важливий є фронт. Співачка Софія Єгорова вважає, що і під час війни люди повинні відволікатися. Комедійна стрічка, якою відкрився цьогорічний тиждень австрійського кіно, «Ризики і побічні ефекти», розповідає про жінку у скрутній ситуації. Вона потребує пересадки нирки. І хоча ідеальним донором для неї може стати її чоловік, проте він не поспішає погоджуватися на операцію. Тому дружина починає шукати нестандартні шляхи вирішення ситуації. Життя продовжується, і щоб не відбувалося довкола, людям можливо відволікатися, людям можливо показувати, що українці сильні. Мужні, незламні, і не дивлячись на всі перешкоди, вони так само розвиваються, вони так само культурно ходять, відвідують різні заходи та насолоджуються життям. При цьому не забуваючи, звичайно, збирати кошти для Збройних сил України та наближати нашу перемогу. За словами співорганізатора тижня австрійського кіно Гюнтера Майера, минулого року фестивалю не було через російське вторгнення в Україну. Проте цьогоріч, незважаючи на те, що війна продовжується, австрійський культурний форум у Києві та його партнери вирішили відновити фестиваль. Я дуже радий, що ми можемо провести цей фестиваль. Він існує вже 10 років і це вже 11-й рік. І він проводиться традиційно, фестиваль австрійського кіно. І це дуже велика можливість провести фестиваль тут, в країні, незламних людей. І ми дуже сподіваємося на те, що ми і надалі зможемо працювати в цій країні і працювати на благо суспільства з українцями разом. Жителі столиці зможуть оцінити фільми австрійських режисерів з 30 березня до 5 квітня в Київському кінотеатрі «Жовтень». Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».